Знамените Грюне Вохе, Зелений тиждень, проходить в Берліні, в виставковому центрі, з 17 по 26 січня. Її відвідують понад 400 тисяч осіб. Загалом на полях виставки проходить понад 300 різноманітних заходів. Грюне Вохе, яка цього року проводиться у 85-й раз, є найбільшою у світі професійною сільськогосподарською виставкою. Грюне Вохе – найбільша профільна виставка у світі. І участь у ній намагаються дедалі більше країн. Eine Frage hat der Pisa. Bis zum halben Jahr. Einmal, zweimal, dreimal auftauen im Kühlschrank. Und ihr bekommt von mir jetzt, was machen wir denn? Die Münster. Münster. Виставка «Грюне Вохе 2020» – це понад 1800 експонентів з 72 країн. Це більше, ніж минулого року. І кожна країна намагається приїхати сюди, щоб представити свій сільськогосподарський потенціал. 85-та за рахунком виставка є рекордною як за кількістю експонентів, так і країн, які в ній представлені. Ось тільки України немає на цій виставці, немає українського національного стенду. Неправильно, це не сталося, це свідоме рішення не організовувати його. Оскільки нам важливо не робити ривки, як ми робили раніше, що ми раз кілька років знаходимо якісь звідки гроші, правдами, неправдами, частіше неправдами, чим правдами, і робимо якісь стенди. Для нас важливо виробити довгострокову системну політику щодо того, щоб ми знали точно, що фінансування на той чи інший стенд є на багато років вперед, що є це частина бюджетування. І рік в нас рік трансформації великої, і тому ми в такому робочому форматі працюємо без стенду, але тому що ми всі зусилля зараз сконцентрували на ринку землі, завершені цієї реформи. Але при цьому ми відновлюємо свої таку дипломатію аграрну глобального рівня. Це була «Deutsche Politik» з Ольгою Танасічук з виставки «Грюне Вохе» в Берліні.